Замінювати водопровідну мережу на вулиці Шашкевича розпочали наприкінці минулого тижня. Рух транспорту, зокрема від перехрестя з вулицею Живова до перехрестя з вулицею Танцорова, перекрили. Зараз там кипить робота. Прорізали асфальт, шукаємо зараз каналізаційну трубу, робимо замін на поліетиленову. Щоб знайти, треба перше розкопати її. Трактор, бачите, людина працює. Єден стоїть над ямою на всякий случай. І зараз знайдемо трубу, і трактор помаленьку буде викопувати рів. Заміна водопровідної мережі – справа непроста, каже слюсар аварійної бригади номер 1 комунального підприємства «Тернопільводоканал» Петро Шпит. Може прорвати другу комунікацію. Є кабеля, є зв'язь, каналізація, газ. Воно все переникає, воно затримує розкопки, тому що кабеля ми розкопуємо вручною, газ таке саме, тому що, щоб не пошкодити інші мережі. Перед капітальним ремонтом дороги здійснюється заміна водопровідної мережі на вулиці Шашкевича. Зараз тривають власне роботи. Планується замінити близько 240 метрів погонних водопровідної мережі. Це буде поліетилен, діаметр 200 міліметрів. Окрім того, від початку року КП «Тернопільводоканал» вже здійснило заміну 1291 метра погонного водопровідної мережі міста. Окрім того, понад 823 метрів погонних уводів замінили. Після того, як водопровідна мережа на вулиці Шашкевича буде замінена, візьмуться безпосередньо до капітального ремонту дороги. Скільки ще часу буде перекритий рух і коли завершаться роботи, поки що не повідомляють. Кажуть, все залежатиме від погоди.